Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Сьогодні до Тернополя з Києва повернувся 17-річний Ігор Георгіца, який обгорів під час вибуху газу в клубі села Угринів Підгаєцького району. Хлопець отримав опіки 47% шкіри. Майже два місяці він перебував на лікуванні в Київському опіковому центрі. Про це повідомила мама Ігоря Оксана Георгіца. Та ніч з 3 на 4 число поміняла моє життя, поміняла життя моєї родини, але найбільше, певно, його. 47% мав опіків, ну так, а потім почалася після опікова хвороба. Стан був важкий, надважкий, і нас вирішили відправити на лікування в спеціалізований центр. Приїжджав професор з Києва, і в ніч з 13 на 14 ми опинилися в Києві. Дитина лежача була довший час, ну і шкіра заживає, вона взагалі має ефект стягуватися. Так, і дитині приходилося по-новому вчитися ходити, згинати, розгинати ноги. Ігор Георгіца розповів, як він зараз почувається. Себе почуваю здоровіше, вже краще, рани заживають потрохи. Ще є маленькі ранки, так, по ногах і на голові. Сильний свербіж, погоїться, але все йде на поправку. Нагадаю, вибух в Угриниві на Підгаєччині стався 3 січня в сільському клубі. Під час вибуху травмувалися 8 дітей віком від 12 до 17 років. У них були опіки обличчя, рук і ніг 1-2 ступеня, опіки дихальних шляхів. За словами завідувачки клубу Мирослави Геви, у клубі діти зібралися на репетицію різдвяного вертепу. Того дня газовики проводили газ до сільської ради, розповіла виконувачка обов'язків голови Угринівської сільської ради Оксана Сирена. Допоки триватиме слідство, коментарів газовій службі не надаватимуть. Про це нам тоді сказав голова правління публічного акціонерного товариства «Тернопільгаз» Олег Караванський. За фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою, повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета. Чи було зловживання під час ремонту в Лановецькій школі номер 1, перевіряють правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 264 Кримінального кодексу. Це зловживання владою або службовим становищем, якщо воно спричинило тяжкі наслідки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, за це передбачено позбавлення волі від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років. Сергій Крета розповів, що 28 лютого поліцейські отримали звернення від голови однієї з громадських спілок щодо контролю та врегулювання ситуації, яка склалася під час ремонту в спортивному залі Лановецької загальноосвітньої школи номер 1. Нагадаю, батьки і керівництво Лановецької школи вимагали замінити покладені балки і дошки в спортивному залі, бо вони вкриті пліснявою. Як розповів колишній директор школи Олег Онищук, наприкінці жовтня минулого року в цьому навчальному закладі розпочали ремонтувати підлогу. За його словами, на ремонт з держбюджету та бюджету міста виділили майже 1,5 мільйона гривень. У січні через запах і плісняву на дошках підлогу демонтували, а балки залишили. Балки, які вкриті пліснявою, зі спортзалу Лановецької школи демонтували 21 лютого. Про це повідомила Наталія Вдовиченко, директорка фірми-підрядника, яка проводить ремонт спортзалу в цій школі. Працівники поліції також перевірять, чи проводився ремонт з порушеннями, каже Сергій Крета. Відкритий чемпіонат Тернопільської області на Кубок майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи стартував в Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. На чемпіонат зареєструвалися 8 команд, розповів директор спортивної школи Андрій Рибак. Загалом, за його словами, змагаються 90 осіб. 40 із них – тернопільські спортсменки. Також є учасниці з Харкова, Запоріжжя, Хмельницького, Білої Церкви, Червонограда, Чернігова та Львова. Змагаються дівчата віком від 7 до 16 років у вправах на брусах, колоді, стрибках і вільних вправах. Переможниць визначатимуть за сумою набраних балів 5 вересня, повідомила головна суддя змагань Ірина Гейна. В цих змаганнях приймають діти від 3-го дорослого розряду до майстрів спорту. 11 номінацій, виграються 11 номінацій. 3-й розряд – це 11-й рік, 12-й рік. 2-й дорослий – це 10-й рік народження. 1-й дорослий – це 9-й і 8-й рік народження. Кандидати – 2007-й рік народження. Майстри спорту – 4-й, 5-й і 6-й рік народження.
Обов'язкову програму вони виїжджають на чемпіонати України, виступають за команду і особисто. Діти, які не виконують обов'язково, виступають двічі по довільній програмі. 11 номінацій, всі виступають діти на всіх позиціях. І сьогодні, і завтра, і в нас іде сума двох днів. Кубок Інги Шкарупи в Тернополі проводять з 2007 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Інга Шкарупа – тернополянка, майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка України з гімнастики. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі о 17-й.